Найміцніші пари українського шоу-бізнесу – українська комікеса Олена Кравець і телепродюсер Сергій Кравець – потоваришували в університетські роки, коли грали в КВК. Згодом дружба переросла в романтичні стосунки. Пара справила весілля у 2002 році, а невдовзі у них народилася донька Маша. Влітку 2016-го на світ з'явилися двійнята Катерина та Іван. Ольга Сумська 14 лютого 1991 року перед репетицією в театрі на своєму столику знайшла шоколадне серце із запискою «Приходь до мене завтра, я їм тебе, як ти цей шоколад». Так зірка закохалася у свого колегу, актора театру і кіно Віталія Борисюка. За 5 років пара справила весілля, а цього року вони відсвяткували 28-му річницю шлюбу. Маша Єфросиніна та Тимур Хромаєв познайомилися у кіоску. Зірка купувала яблучний сік. У 2003 році пара побралася. За 20 років шлюбу у подружжя народилася донька Нана та син Олександр. Проте у 2014 році вони розлучалися на рік і жили окремо, але згодом зрозуміли, що не можуть одне без одного.